подейкують, що в Брюсселі говорять в Європарламенті вже більш активно про розпад Російської Федерації і не бояться, що цього не непокояться, а обговорюють і розглядають шляхи та варіанти. І, ймовірно, знову ж таки, враховуючи неспокійність деяких регіонів, може це розпочатися із Північного Кавказу, скільки там орденів Кадиров на своїх отроків не вішав. Що говорять в Брюсселі, пане Олеже, і яка доля народів Кавказу пишеться просто зараз? Ну, в Брюсселі говорять різне. Там різні депутати, багато комісарів, багато різних посадовців, які мають різні думки, абсолютно різні думки. Але дуже добре, що думка стосовно розпаду Російської імперії, вона просувається Брюсселом, так крокує крок за кроком. І вже багато депутатів, так із Франції, із Польщі, говорять про те, що майбутнє Незалежного Кавказу, вона криється в перемозі України, тому Україні потрібно допомагати. А врешті-решт такої імперії, як Росія, взагалі на східних кордонах Європейського Союзу, великого європейського проєкту, існувати не повинно. Бо існування такої імперії – це як ракова пухлина, яка намагається не тільки захопити все, що всередині, а й просувати свої метастази безпосередньо до європейського великого проєкту. Нарешті вони зрозуміли, що це є загроза в першу чергу ним. Так, наприклад, от був в Брюсселі кілька днів тому, Захід безпосередньо в Європарламенті, Захід за організацією європейських парламентарів з Франції і Польщі, і Німеччини, і Італії стосовно майбутнього Північного Кавказу. І там був, наприклад, француз, депутат Європарламенту Рафаель Глаксман, який прямим текстом сказав про те, що війна почалася не в 22-му році, ні в 14-му. Ні в 2007-му, після промови, мюнхенської промови новогарьовського блогера. Вона почалася з його точки зору, я так розумію, його фракції ще в 95-му році з Грозної Чечні. І саме тоді було зрозуміло, це був прояв геноциду ворожнечі і війни з боку Москви і її імперських зазіхань. І відповідно він, і це його пряма промова, не бачить іншого шляху для європейського проєкту, як знищення цієї Російської імперії. Бо ця війна в Україні – це не є регіональна війна, і тут можна лише з ним погодитися і підтримати. Це є загальносвітова війна, і це є загроза безпосередньо Європейському Союзу. І ще раз цитуючи його промову, можна сказати про те, що з його точки зору вони не допомагають Україні. У французів, у поляків, у німців, у італійців є сугубо егоїстичні, повинні бути сугубо егоїстичні наміри. Це врятування безпосередньо себе і знищення Російської імперії. Те, що вони не надають зброю фінансування України, це вони не нам надають Україні, це вони надають собі для того, щоб разом зруйнувати оцю от імперську структуру, оцю структуру з 19 століття, щоб їх існувало не було, щоб їх існувало не було. І більше того, навіщо їм Північний Кавказ? Бо вони розуміють, що частина Північного Кавказу це може бути в подальшому великою частиною великого європейського проєкту, бо не просто так розглядається Грузія як кандидат, як можливий кандидат і в подальшому член до Європейського Союзу. А відповідно там кордони між Грузію і Чечні, там кордон. Там перейшов 2 метри, і ти вже в Чечні, або ти в Дагестані, або ти в Інгушетії, або ти в Черкесії. Відповідно, цілком доречно, якщо грузини можуть, то чому інші країни цього регіону не можуть бути частиною цього проекту? Вони ще інші. Там розуміння інше. Вони такі самі. Ну, може, десь якась мова інша. Ну, це ж нормально. Але з точки зору усвідомлення себе, вони такі самі, як грузини, такі самі, як Азербайджан. Відповідно, вони повинні мати право на участь в великому європейському проєкті. А жителі Чечні не виявили особливого інтересу чомусь до персони Адама Кадирова, цього малолітнього злочинця, якого почали останнім часом обвішувати орденами розміром з його, ну, з нього, не можна мовою ворожнечі не буду говорити, його почали активно нагороджувати, заохочувати. Після того, як він у СІЗО побив Микиту Журавеля, його нагороджують. Ставлять заступником там голови Служби безпеки Чечні, ну, в них там все нормально, все по плану. І от видання «Верстка» проаналізувала, вивчивши дані Яндекс, Wordstat та Google Trends, що за жовтень із Чеченської республіки лише 648 запитів було Адам Кадиров. Щось він нікого так не зацікавив, але очевидно, що цікавить він свого
тата Рамзана Кадирова, який так просто, очевидно, і ще враховуючи те, що він готує собі отаких наступників, не віддасть ані владу, ані впливи свої, ані фінансові, ані силові на Північному Кавказі. А що тоді робити з такими? Бо це ж буде силове протистояння. Кажуть, що Кадиров взагалі вже до війни готується. Чи готові, якби що, і наші західні партнери допомагати у ось такому силовому варіанті звільнення Російської Федерації від ось таких елементів? Ну, якщо ми говоримо про Адама Кадирова, то мені цього малого дуже шкода. Незважаючи на те, що він накоїв, але я нікому не хотів би бажати того майбутнього, яке буде в нього. Якщо ми подивимося по історії взагалі, і далеко ходити не потрібно. Навіть по історії 20-го століття всі нащадки диктаторів, кровожерливих диктаторів, мали погану долю. Можливо, вони так спокутують гріхи своїх батьків і фактично сплачують ту провину, сплачують той обов'язок, які вони наробили свого часу. Так само у цього малого, це зараз він там. Дуже короткий час його там вітають, дуже короткий час йому надають ордени, але після того, як почнеться оцей ворожнечий, почнеться розпад цієї російської імперії, і з того часу, коли у Грозного і у Кадирова-старшого не буде підтримки Москви, я думаю, що доля цього малого Адама буде дуже погана, я нікому цього не побажав. Там буде і переховування, там буде і намагання його вбивства. Фактично він, ця дитина, заплатить за все, що накоїв його батько взагалі. А пане Олеже, доля Північного Кавказу, якщо там розпочнеться силове протистояння і війна за цей регіон, то як ви бачите, чи знайдеться підтримка тим силам, які готові в силовій варіації протистояти ось таким терористичним режимам на місцях, як Кадиров? Старший. Ну, такі лідери, такі диктатори, як Кадиров, вони в першу чергу ґрунтуються на підтримці митрополії. Фактично, вони отримали ярлик, як тисячоліття тому, ярлик від Москви на княжіння і підтримуються так званою Розгвардією. Після того, як Україна переможе в цій війні, а про це вже говорять всі, що майбутнє Північного Кавказу, та й не тільки Північного Кавказу, а взагалі таких регіонів, як Теренбург, Сибір, Черкесія, ну, Бурят, Тува та інше, вона криється перемозі України, бо та вся Розгвардія, та вся силова підтримка, на якій стоїть отакі, як Кадиров, вона буде в ґрунті України, відповідно, ніхто їм допомогти не може. І відповідно, те, що ми бачили по Махачкалі, там достатньо одного невеличкого сірника, щоб воно все взривалося, і ніхто, ні Кадирова, ні Мєлікова, який зараз керує Дагестаном, підтримувати не буде. Єдиний шлях для них, такий найбільш безпечний, це швидкості сідати до літака і тікати до Дубаю, де вони мають нерухомість, де вони мають гроші, підтримку та інше інше. Якщо вони затримуються хоча б на годину або на дві до літака, або не доїдуть, ну, відповідно, таких людей взагалі не буде, і ми будемо згадувати їх на паніхідах або під час чергового святкування незалежності республіки, що колись були такі диктатори, як вони загинули, як свого часу Муаммар Каддафі з чимось там в дупі. Пане Олеже, нам цього тижня Єврокомісія сказала, що ми молодці і на 90% фактично впоралися по 7 пунктах виконання тих вимог, які потрібні нам, насамперед нам, для нашого повноцінного членства в Євросоюзі. 7-10 років, за різними оцінками експертів, нам знадобиться для того, аби дійсно стати вже повноцінним членом ЄС, та ще багато треба і висновків дочекатися, та й роботи внутрішньої теж зробити, питання корупції багатьох непокоїть, та й нас те, що ж тут гріха таїти, і питання національних меншин, які ми називаємо національними спільнотами, та й питання судових гілок влади, не все там врегульовано. Що кажуть в Брюсселі щодо нашого поступу? І ось ця оцінка позитивна, яку ми почули, вона більш реалістична чи трохи ще така для заохочення? Я був кілька днів тому в Брюсселі, дійсно, на Північно-Кавказькому форумі, але мав час поспілкуватися з колишніми комісарами Євросоюзу, нинішніми, з бюрократами, зрозуміти, що в них відбувається і як вони бачать. Ну, чесно кажучи, там от у них в голові дуже цікавий вінегрет. От інакше це назвати неможливо. Вони знаходяться, якщо пояснити, вони знаходяться в дещо розбалансованому стані. Помітно, так. В чому це проявляється? Вони дуже довго будували свій європейський проект. Вони
Хотіли би, щоб все повернулося до періоду дворічної давнини, до 22-го року взагалі. Їм було дуже затишно, комфортно, бо вони розуміють, що їм з Україною буде важко. Вони з одного боку пишаються Україною, в плані того, що не те, що ми там щось виконуємо. Ні, ну це формальність, які ну, реально до нашого вступу, давайте говорити чесно, не будуть мати жодного абсолютно значення. Прийняття України до ЄС, стати членом ЄС, буде абсолютно політичне рішення. Незважаючи на те, що ми виконали, не виконали, і залежати воно буде від перемоги. Бо не можна прийняти, не прийняти до членства в ЄС країну, яка перемогла Російську імперію, яка має дуже шалений економічний потенціал, яка може бути і має бути локомотивом розвитку Європейського Союзу. Таку країну не прийняти неможливо. Якщо Грецію прийняли без виконання критеріїв, ну, Україну сам Бог вилі. Так от, повертаючись до них, з одного боку, вони пишаються Україною, але пишаються вони чому? Що вони розуміють одне. Вони думали, що Україна здасться за 3 дні, а реально вони думали про себе. Ну, коли з ними розмовляєш отак от ввечері, тихо, спокійно, не публічно, приватно, вони фактично трохи не зізнаються, що вони не вистояли б як Україна. І тому вони пишаються і десь заздрять Україні, що ми маємо таких людей, ми маємо таку звитягу і можемо боротися після ворога, проти ворога. Бо вони б це не зробили. Якщо б умовна Російська імперія напала на умовну Чехію або Польщу або Німеччину, ну повірте, у Празі, в Берліні російські війська були на 3-й день. Тобто вони свої острахи переносили на нас. Якщо вони думали, якщо ми не можемо впоратися і ми боїмося, то Україна би цього точно не впорається. Більше того, станом на сьогодні деякі комісари, деякі представники політичної еліти Брюсселя до цього часу бояться Путіна. Вони до цього часу малюють собі якогось його як Мефістофель, який може все, і краще його не гнівити і домовляти, щось робити. Деякі з них трохи непрямим текстом говорять, а давайте ми сядемо за якийсь стол перемовин, до щось домовимося за рахунок України. Навіть такі промови. Тобто вони не хочуть розвитку Європейського Союзу. Вони хочуть повернутися в минуле. Вони хочуть жити 14, 13, 12 років. Там же так було комфортно і затишно. І більше того, ми говорили про те, що вони пишаються Україною, але вони її бояться. Угу. Вони бояться... Конкуренція. Не таке. Угу. Бо Україна своєю звитягою ставить перед ними багато питань. Питань стосовно їх гідності. Питання стосовно їх помилок, бо з часом історія і науковці переоцінять оцей період правління, панування пані Меркель в Євросоюзі. І я думаю, це як було свого часу Петен, який в 41-му році був лідером і героєм французького народу, а в 45-му був зрадником, така сама історія чекає на Меркель. Бо вона наробила дуже багато помилок. І стосовно мігрантської політики, і стосовно взаємопорозуміння торгівлі з Російською імперією. Фактично те, що відбувається, і це ці комісари розуміють в Україні, це є наслідком цієї політики Євросоюзу. Фактично такої страусиної політики. І вони це розуміють і не хочуть підіймати це питання. Більше того, вони розуміють, що Україна не може бути зі всією повагою до Словаччини або до Латвії. Україна не може бути після своєї перемоги в Європейському Союзі таким членом, як Латвія або Литва. Ну, після перемоги, після того потенціалу, з тим потенціалом, який вона має, Україна має бути лише лідером. І в даному випадку Берлін і Париж цього не хочуть. Більше того, деякі з комісарів, вони для себе, або лідери політичні лідери Європейського Союзу, вони для себе в голові залишають позицію до домовленості з Росією. І тут виникає питання, якщо Російська імперія залишається, і вони хочуть вести торгівлю з нею і з Южом, а Україна включається до Європейського Союзу, а там є таке право вето. Україна буде мати повне право використовувати це право вето задля зупинки будь-яких взаємовідносин Російської імперії. А їм же так хочеться. Там так багато грошей, там така багата торгівля. Все було ж так затишно. А тут Україна, і нічого Україні про це не можна сказати, бо вона має моральне право це робити. І тому вона зараз роздумується, ну якщо включати Україну, давайте робити щось правом вето, щоб Україна не мала його права використовувати. І взагалі потрібно щось зробити. Ми розуміємо свій моральний обов'язок
обов'язок прийняти Україну. Ми абсолютно розуміємо. Але давайте зараз так зробимо, щоб вона не була занадто важка, занадто не займала занадто лідерські позиції в Європейському Союзі, бо ми хочемо залишити все те, як є.